Вітаю вас! Дякуємо, що залишаєтесь на нашому каналі. Адже найближчим часом ви дізнаєтесь, що обіцяють нам синоптики у четвер, 22 листопада. В ефірі прогноз погоди та я його ведуча Олеся Вайнер. Отже, наступну добу особливих змін у погоді не спостерігатиметься. Мінлива хмарність, подекуди опади, а деінде зовсім буде чисте небосхил. Середньоденна температура повітря по країні становитиме -1 градус. Далі я розповім про синоптичні новини для кожного з регіонів. У центральній Україні добові температурні показники складатимуть від 6 градусів морозу до 0. У Черкасах та Кропивницькому протягом усього дня пануватиме похмура погода. По обіді передбачається дощ, що призведе до ожеледиці. У Полтаві прояснення очікується вже зранку. Вночі тут випаде сніг. На півдні термометри впродовж доби показуватимуть від -2 до +2 градусів. Мешканцям цього регіону метеорологи пророкують лише мінливу хмарність. Опадів не провіщається. Наші предки вірили, що іній на деревах у цей день обіцяє мороз. А ось якщо опуститься туман, чекай на відлигу. Що ж, побачимо. А тепер про прогнози для західних районів. Тут температура повітря впродовж доби коливатиметься у межах -4 та 0 градусів. У Рівному та Львові хмари ненадовго розходитиметься здебільшого у середині дня. У Івано-Франківську небо залишатиметься сірим з ночі до пізнього вечора. На початку доби у місті прогнозується сніг. У північній частині країни мінімальна нічна температура повітря буде -4, а максимальна денна сягне 0 градусів. У Сумах та Житомирі опадів не передбачається, а ось невеликі прояснення можливі у різний час. Чернігів зранку та по обіді поливатимуть дощі, що сприятиме ожеледиці на дорогах. На сході у цей день здебільшого провіщається мінлива хмарність, але подекуди також варто очікувати на опади у вигляді снігу та дощу. Місцеві термометри впродовж доби показуватимуть від -7 до 0. Щорічно 22 листопада у світі відзначається добре сімейне свято – День синів. Ми вітаємо усіх, кому доля подарувала хлопчиків. Здоров'я їм міцного, а також нехай вони будуть завжди люблячими синами. А зараз детальніше про погоду у східних районах. У Луганській області вночі на термометрах можна побачити 4-5 градусів морозу, а в день прогнозується від -2 до 0. У Луганську та Алчевську початок доби обіцяє бути похмурим, але в день хмари потрохи почнуть розходитися. У Северодонецьку невелика хмарність з частими проясненнями спостерігатиметься протягом усього четверга. У Донецькій області нічні температурні показники становитимуть від 2 до 6 градусів морозу, а у півдні вони коливатимуться у межах 0 та -1. У Слов'янську у другій частині дня небо стане ясним. У Маріуполі перші прояснення з'являться лише на заході дня. Над Донецьком небо залишатиметься похмурим протягом цілої доби. Вранці тут провіщається сніг. На Дніпропетровщині опівночі очікується від 4 до 7 градусів морозу, а в день -1. У Павлограді мінлива хмарність пануватиме з ночі до пізнього вечора. Мешканців Дніпра та Кривого Рогу варто приготуватися до похмурої погоди та опадів у вигляді дощу і снігу. Деінде можлива ожеледиця. І про прогнози синоптиків для столиці України. За добовою температури повітря від 3 до 1 градусів морозу основна частина дня кияни проведуть під сірою завісою. Лише після заходу сонця столичний небосхил трохи посвітліше. Опадів у місті не прогнозується. Ось таку погоду обіцяють нам у четвер, 22 листопада. Бажаю вам тепла в душі, незважаючи на примхи природи. А я прощаюсь з вами. До зустрічі на нашому каналі.